Олександр Пушкін. Віз життя. Тягар важкий і геть незборний. Віз на ходу такий легкий, а сивий час візник моторний везе, не злізе хоч убий. Ми рано у візок сідаємо, ми раді карк собі зламать. Ні злість, ні лінь нас не впіймає. Кричимо «Я!» Та вдень нас так поростросило, як не яруга, то байрак. І кричимо ми «Стій, дурило!» Де й наша звага? Страшно ж як! Віз котить далі незрадливо, надвечір звично, і це мене, ми думки їдемо дрімливо, а коні час жене.